Чи бачиш себе на посаді, наприклад, міського голови за кілька місяців? Міський голова без депутатів, ну це фактично королева Англії, розумієш? То в район ти не підеш, бо там не буде грошей. Піду на вибори в Сумську міську раду. Міський голова Сум – це окремо дуже така болюча тема, адже він давно забув про місто. Відчуття, що головне, щоб пліточний заводик працював. Як землю роздавати, там на Роменській все скільки будинків приватних побудували, вони знали. А як будувати очисні? То вони не знають. Значить, це лайно з річки ловив у відро? Відро складали, принесли, показали, що це не донний іл. Відро з цим з какашками приніс. Тебе називають людиною токара. Які у вас стосунки насправді? Володимир Миколаївич, він людина досить досвідчена. Я його там запалюю своєю молодістю і говорю про те, що ну от потрібно ось так робити. Так ми почуємо партійну позицію і коли? Ми не соромось критикувати дії влади і амбітні плани на все впливати у нової харківської команди. І це мені нагадує якісь часи Щербаня. Якщо у другий тур виходить Тетяна Рябуха та Олександр Лисенко, на твою думку, переможе? Ні, ну там без шансів. Там точно Олександр Лисенко, ну ті оці там Тетяни, таких у нас багато кухарок, там звукооператорів, ще когось заїхали на рейтинги Володимира Олександровича, які жодного разу навіть рот не відкрили свій. Ти знаєш, мабуть, якщо вона стане міським головою, тоді я точно кудись поїду.